називають наймудрішою волонтеркою загону «Шалені голки». І справа тут не тільки в віці, а в тому, що вона саме з тих людей, які ніколи не старіють душею. Їй до всього є справа, а досвідом, накопиченим роками, з превеликою радістю ділиться з молодими. І всі життєві пріоритети Олександри Ячміньової базуються на людській мудрості. Олександра Іванівна, що для вас найголовніше в житті? Найголовніше для мене – це моя родина, моя донька, мій онук, невісточка, моя дівчинка Перлинка, правнучка. І зазвичай вже як зараз мир на землі потрібен для того, щоб наші всі діти зростали під мирним небом і були здорові і щасливі. Я знаю, що для своєї улюбленої правнучки ви зробили дуже красивий такий віночок, оберіг національний. Я розумію, що це не просто так, а в ньому заключений дуже великий зміст. Так, да, онучки, я ж кажу, це моє найдорожче. Що ви їй скажете, коли буде дарувати цей віночок? Ой, вона скаже мені: бабуля, я принцеса. На цих сімейних цінностях базується все – і любов до дітей, онуків, правнуків, родини і в цілому до неньки України. Отож, сповідуючи принципи любові, пані Олександра з перших днів війни відчула, що повинна допомагати нашим військовим, прекрасно розуміючи, що якщо не вона, то хто? А я розгорнула свою діяльність вдома, обдзвонила всіх знайомих, друзів, що потрібно, ну так як мені підказали, що потрібні ковдри, матраси, кухонні приладдя, там все. І мені додому почали звозити пляшки для коктейлю. Все-все звозили. І потім приїжджав онук з Одеси, і ми грузили в машину, і вивозили це все за місто, там, туди, куди нам казали. Далі був волонтерський загін «Шалені голки», в котрому пані Олександра працювала досить натхненно. Адже за професію вона швачка, і всі роботи виконувала професійно. Хоча спочатку приходили шити на старій ножній машинці, та бажання допомогти захисникам було таким сильним, що на це вона не звертала уваги. Намагаючись кожного дня шити амуніції все більше і більше. Ми шиємо багато всього, ну в основному я шию медичні рюкзаки для наших медиків, медичні аптечки і тактичні сумки. Я розумію, що все, що ви шиєте для наших військових, це не тільки те, що їм необхідно, а це те, що ви їм даєте від щирого серця, від душі, і в якійсь мірі воно може стати навіть оберегом і може врятувати чиєсь життя. Як ви вважаєте? Вироби, які я шию, я вкладаю частинку своєї душі. Я молю Бога, щоб те, що я шию, було оберегом для кожного нашого військового і стало йому в нагоді. Що ви бажаєте всім нашим військовим, всім, хто сьогодні боронить нашу вітчизну? Нашим військовим я бажаю в першу чергу мужності, сили, терпіння, янгола-охоронця і повернутися всім додому до своїх родин живими і неушкодженими. Можна сказати, що ви наймудріша волонтерка загону «Шалені голки». Що вам допомагає завжди залишатися в строю і не втрачати оцього такого емоційного настрою, який допомагає вам працювати на перемогу? Байдужими у цій справі не можна бути, тому що це потрібно нашим захисникам, які боронять нашу країну, які боронять нас, боронять наших дітей. Війна, на жаль, триває, і ваша волонтерська діяльність, я так розумію, буде продовжуватися до останніх днів війни. Тож, користуючись нагодою, ви можете звернутися до всіх наших людей, які вам допомагають і донатять, задля того, щоб ми працювали на нашу спільну перемогу. В першу чергу я хочу подякувати небайдужим людям, які нам допомагають, які нам донатять, які дякують нам за нашу працю. І хочу звернутися ще до наших мешканців міста Подільська, Подільської громади. Не будьте байдужими. Чужих дітей на війні не буває. Вони всі наші рідні захисники. І бережи їх, Боже. Наостанок я би хотіла почути про вашу найзаповітнішу мрію. Моя найзаповітніша мрія, як і мрія всіх українських людей – перемога, перемога і перемога.
Вона промовляє ці слова серцем, як і мільйони українців, котрі дуже люблять свою батьківщину і роблять все можливе, а інколи і неможливе, задля найшвидшої перемоги і такого бажаного миру. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.